Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній. Що ж, так як я вчора обіцяв, знімаємо зараз реакцію на Віпа класичні чіпси. Тому що поїхали до реакції. Let's go! Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Є переклад, чекайте, є переклад. Так, є перегляд. Переклад, так. На солоні картопляні чіпси класик, так. Що ж, почитаємо коментарі, їх учора під відео небагато, але лайків, ну, нормально, для мене нормально. Ви поставили 12 лайків, що вже означає, що не 0, тому вже краще. Ну і 3 коментарі, але тут трошки більше. Читаємо, Льоша Матвєєв, 3 дня чіпсів відкрито. Та, і завтра, до речі, також чекайте чіпси Віпа з зеленню, там сметана і цибуля. Попробуємо. Каміла Викоцкова. Привіт, крутий чіпси. Ждусь завтра ще другі. Ось і другі. Містер Бістер. Я думаю, це ти правильно зробив. Малюнки на шорта і да на велике відео. Ну, я так думаю. І малюнки наберуть перегляди, думаю, певні деякі. І, ну, чіпси, не знаю. Ну, хоч десь деколи 100 переглядів, може, набере. Знову, Містер Бістер, я думаю, Віпа з піцею переможе всі смаки. Я теж так думаю, але все-таки прореагуємо на всі, щоб дізнатися, чи це так. Чекаю завтра чіпси класичні вже, знімаю, так я хочу чіпси, добре, 3 дні чіпсів, круто. Я не люблю оливки також, я також не люблю. І JPS, то я не люблю ні маслини, ні оливки. Я також не люблю, бачу, ви теж то саме, що я, не любите. І Маргарита Ріта, тепер чекаємо всі ці дні, від тебе чіпси, всі ці дні і знімаємо чіпси. Все, поїхали, народ, відкривати. В моїй кімнаті цей раз хай буде. Поїхали. Так, що ж, давайте реагувати, так? А що? Ну добре, вже їмо тут. Думав на кухні, ну окей, і поїхали. Вже як знімаю тут, то знімаю тут. Ці чіпси більш класичні білі, давайте пробувати. А, звичайно, солені. Ну, класичним я можу лише поставити 8 балів. Бо на 9 тут лише просто сіль, тому такі справи. Піца перемогла. Перемогла вчора. Подивимося, що завтра цибуля і зелень. Я не знаю, чи ще буде той смак. Бо... Я дивився там останні пачки. Це, напевно, класичні останні взяв вчора. І піца остання. А цибуля зелень, походу, дві ще було. Ну, не знаю, якщо не розкуплять, візьму завтра. Я класичні не особо люблю. Люблю зі всякими смаками там. Піцею, ще з чимось. Тому таке справи. За маму. За татом. За себе. За всю сім'ю. Я, напевно, сонний виглядаю. Ну, зранку знімаю, самі розумієте, це я зранку, тому і сонний. Хм,
Великий. Я вже вважаю, що якщо ти почав зйомку у цій кімнаті, знімай до кінця у цій. Тому такі справи. Блін. Виходить, сьогодні мені треба поїхати в магазин ще, щоб завтра на 9 годину купити. 8 на 9 то. Ну, а чекайте. У 7 годині. У 7 годині. Не працює ще походу магазини. Доведеться сьогодні. Це сьогодні на завтра. Скоріше всього, ще сьогодні в магазин їду. Але це вже не завтра, на завтрашній контент. Ну, соль мені не особо подобається. Ясно, що там різними смаками смачніше. Кришки. Так нагадав собі, що з цих всіх реакцій набрало за останній час одне єдине відео про Kinder 2200 переглядів. Значить, це є мотивація, що ти можеш далі знімати ці відео. Може десь якесь ще теж так не бере. Ну, поки що так ні. Але про мій день народження 600 переглядів, про Kinder 2000. Ну, є хоча б якийсь результат. Може і це залетить відео, не знаю. Сумніваюся, але окей. Давайте їсти. Походу м'ясо болять. У мене ще лишається, показую. І так. Ось стільки. Давайте доїдати. Доїдаю я. Доїдайте і ви. Зі мною. Блін. Я би зараз напої якогось випив. Ну то вже, з'їм без напою, але це не запий, ну типу, це не, ми не знімаємо не запий челендж. Просто їмо чіпси, хотів би щось запити. Звичайно собі сіль.
Владі іноземні чіпси пише, що Черкаська область виробляє. Напевно, може, типу, якби з-за кордону привозить, але пише, що ну нічого не пише. Типа, може привозить, я думаю. Подивимося. Давайте, щоб нам не було скучно, включу музики. Хоч трошки, так. Да. Я знаю одну класну. Мені останнім часом сподобалось від цього автора пісні. Я робив під його треки цей кліпи. І мені дуже сподобалось. Електрономія називається, хто не знав. Давайте включимо любу пісню його. Як же без реклами. Ну, я би взяв. Що би я взяв? Давайте останню візьмемо, ту, що я робив кліп. Так, поїхали. Класна пісня. Так, буде хоч веселіше. Так реально веселіше. Вже трохи м'я забоять. Що я хочу сьогодні? Такі діла. Такі справи. Ще не... Ну, ще трохи є. Ти одною пачкою наїдаєшся? Колючі ці чіпси, так і колять зуби. Ну і то, що під зубами. Блін, сьогодні 8 вересня, це значить, що рівно місяць назад в мене був день народження, як ми з вами святкували. Ха, прикол. Ну, якраз місяць назад я працював, бо на 8 вересня пішов працювати на роботу. Ну, прикол, ясно.
не нудно їсти. Треба трохи скутеря. Походу точно авторські права за цю пісню дадуть. Ну то й очевидно. Реклама. Це пісня задуматись про себе, про життя. Добре, дійдемо. А тут похоже, що картопля. Ну, не скажу, що ліпше за Лейс це оригінал, типу, чіпси. Але 8 балів теж добре. Все, майже доїдем. Ну це не обов'язково було мені ви. Ну, таке вибирати, бо це кришки, але окей. Добре, все. Чекайте, щось не можу. Коротше, на цьому все, друзі. Дуже солені. Але хай буде 8 балів. Нормальна оцінка, я вважаю. Ясно, що з піцею було смачніше. Це просто сіль. Таке собі. Не дуже. Коротше, друзі, на цьому все. Сподобалося це відео, можеш також поставити до там 10-12 лайків, якщо Ютуб не спише. Пишіть коментарі, хтось, можете менше написати, можете більше, як хочете. Підписуйтесь на канал, щоб дивитися мої відео, нові, щоб дивитися мій новий контент. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Всім дякую, друзі, за перегляд цього відео. Чекайте завтра нову реакцію, напевно, теж на чіпси, скоріше всього. Куплю сьогодні туди. І сьогодні багато ютуб-шортів. Більше, ніж учора. Тому очікуйте ці відоси. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли. Коротше. Ось так лишилося. Більше нічого нема. Ну, це кришки, ми це не рахуємо, ви знаєте. Коротше, ось ці кришки. Добре, все. Поїли. Може бути, але я сіль особо, знаєте... Не особо люблю, тому поїли середньо, та. Все, пока.